глядачі телеканалу «Я» Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Тернопільська міська виборча комісія відмовила в реєстрації кандидатів у депутати до міськради від радикальної партії. Також відмовили кандидату від цієї ж партії на посаду міського голови. До Дня людей похилого віку тернопільські школярі роздавали кекси відвідувачам благодійної їдальні «Карітасу». На Тернопільщині розпочався осінній призов на строкову військову службу. Скид стічних вод – причина загибелі риби в ставку села Соколів Бучицького району. Про це повідомила держекоінспекторка Руслана Павлишина. За її словами, щоб дослідити це, фахівці взяли 7 проб води зі ставка та потоків навколо нього. Високий вміст органічних сполук у ставковій воді. І якщо порівнювати воду із ставка із водою чистого потічка, який живить ставок, то приріст за органічними сполуками є в 100 разів, а так концентрація амонія-іону вище там, 100 разів. Фактично, такий високий вміст, висока концентрація органічних сполук привела до ситуації, що впав вміст розчинного кисню і загинула риба. За словами Руслани Павлишиної, результати аналізів передали до поліції. Суму збитків через загибель риби ще не підрахували. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що кримінальне провадження поліцейські відкривати не будуть. А так виглядає став зараз. Риба там продовжує гинути, розповів житель селища Золотий Потік Роман Николюк. З його словами, після інспекції жителі селища виловили живу рибу та відпустили її в чистий потік. Нагадаю, 21 вересня майже 7,5 тисяч рибин загинули в ставку в селі Соколів Бучицького району. Про це тоді повідомила держекоінспекторка Тетяна Вовчук. За її словами, у воді не вистачало кисню. Це могло бути тому, що у став потрапляв гній, каже Тетяна Вовчук. За її словами, поруч є підприємство, яке виробляє молочні продукти та не допускає держінспекторів для перевірок. Тому, коли досліджували воду зі ставка, стоки підприємства не перевіряли. На прохання прокоментувати ситуацію представник підприємства тоді відповів нам так. У нас коронавірус. Сьогодні ми знову зателефонували до цього підприємства, щоб отримати коментар. Нам відповіли, що розкажуть про цю ситуацію завтра. За словами голови Золотопотіцької громади Ростислава Кушика, працівники цього підприємства допомагали вивозити зі ставка мертву рибу та встановили 3 мотопомпи, щоб наситити воду киснем. Їх вмикали 5 днів поспіль. Тернопільська міська територіальна виборча комісія відмовила в реєстрації на місцеві вибори Володимиру Барні, який балотувався на посаду міського голови Тернополя від радикальної партії Ляшка. Про це повідомила голова комісії Тетяна Семось. За її словами, комісія також відмовила кандидатам в депутати від цієї ж партії. Таке рішення прийняли вчора. Документи на реєстрацію всіх кандидатів радикальна партія Ляшка подала 24 вересня, каже Тетяна Семось. Документ про сплату грошової застави, як від кандидата, так і на реєстрацію списку партії, не відповідає вимогам, встановленим виборчим кодексом, статтею 225. Платником може бути тільки місцева організація або вищестояща місцева організація. Там платником значиться політична партія. У нас є 5 днів на розгляд. Вони подали 24-го, розглядали 26-го, потім розглядали 29-го. 26-го не набрало рішення ні одне, ні за реєстрацію, ні про відмову необхідної кількості голосів. 29-го це ні одне, ні друге рішення не набрало відповідної кількості голосів. Я попередила членів комісії, що ми будемо засідати щодня, поки ми не приймемо це рішення. Причину відмови в реєстрації кандидатів від радикальної партії Ляшка виборча омбудсменка громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва прокоментувала так. І його не узгоджено з іншими нормами закону, інших законів. Тому що у нас є закон про політичні партії, який, власне, дозволяє право партії мати організації без статусу юридичної особи. От, що таке без статусу юридичної особи? Якщо організація без статусу юридичної особи, вона не має права мати рахунок в банку, наприклад. І тоді постає питання, яким чином ця організація, яка допущена згідно виборчого кодексу для висування кандидатів, може сплатити свого рахунку кошти і грошову заставу. Це фізично зробити неможливо. Єдиний механізм – це готівкою внести через касу банку.
Також, за словами Ольги Мазаєвої, сьогодні Тернопільський адміністративний суд має розглянути позов від політичної партії «Довіра». Кандидатів від цієї партії не зареєструвала Гусятинська територіальна виборча комісія. Згідно статті 273 Кодексу України, Кодексу адміністративного судочинства, відведено 5-денний термін з моменту, коли особа дізналася про порушення її прав. Якщо нас рахувати, що мало закінчитися реєстрація кандидатів 29-го числа, то фактично з 30-го числа цей 5-денний термін це вже мав би бути останній. Але вчора в нас, наприклад, відбулося засідання територіальної виборчої комісії міської, на якій було відмовлено в реєстрації партії Ляшка, радикальної партії, і відповідно з цього моменту в них також є 5 днів для того, щоб оскаржити цю постанову. Нагадаю, вчора суд розглянув позови 4 політичних партій. Кандидатів цих партій не зареєстрували територіальні виборчі комісії. Йдеться про партію «Батьківщина» та «Громадянська позиція», які не зареєструвала Збаразька виборча комісія, радикальну партію Ляшка, яку не зареєструвала Шумська ТВК, і партію «Сила і честь» Лановецька комісія. За словами Ольги Мазаєвої, суд задовольнив 2 позови партії «Батьківщина» та «Сила і честь». Двом іншим – «Громадянській позиції» та «Радикальній партії» – у позові відмовили. На місцевих виборах, які мають відбутися 25 жовтня, обиратимуть голів 55 об'єднаних громад Тернопільщини та депутатів до 3 райрад і Тернопільської обласної ради, розповіла координаторка спостереження опори Ольга Галушка. За її словами, на Тернопільщині 59 територіальних виборчих комісій, виборців 819 594. У Тернополі до Дня людей похилого віку школярі роздавали кекси відвідувачам благодійної їдальні «Карітасу». Діти – учасники проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю». Кекси вони випікали самі. Такі подарунки отримали 50 пенсіонерів. Як це було, Любов Гадомська бачила. У черзі за обідом понад 20 тернополян. Це самотні пенсіонери та люди з інвалідністю. Від початку карантину їдальня не працює, тому людям дають їжу на виніс. Благодійний обід отримує тернополянка Надія. Свого прізвища жінка не називає. Приходжу сюди, коли вівторок і четвер. Ну так, годують добре. Приємно, то, що вони, крім обіду, додають нам ще дещо, такі, як не йогурти, то кефір. Ці кекси діти спекли для відвідувачів їдальні до Дня людей похилого віку, розповіла керівниця проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Аліна Муц. Учасники проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» вирішили приготувати для людей похилого віку щось смачненьке. І ось вчора вони якраз на нашій кухні в Карітасі випекли кекси. Ця ідея саме належить нашим діткам. Вони вже не вперше дійсно беруть, проявляють свою креативність, долучаючись до різних проєктів, які діють при Карітасі. Едуард Лесний навчається в 17-й школі Тернополя. Він один з 10 школярів, які випікали кекси. На думку мені спала така ідея, щоб допомогти бідним людям. Випекти кекси і пригостити солодке. І ми вчора їх брали формочки і випікали, щоб покращити їм настрій. Випікати десерти для підопічних Карітасу допомагали кухарі. Коли вони випікали, ми їм допомагали, вказували, яку кількість, перевіряли, чи вони правильно справлялися. І я думаю, що їм це вдалося, ця випічка. Дмитро Губич у благодійній їдальні харчується впродовж 20 років. Діти на добре свято, ми їм дуже вдячні. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Проєкт «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» діє 9 років. Його мета – розвивати потенціал дітей та молоді, розширювати їхні права та можливості, розповіла керівниця проєкту Аліна Муц. Стартував осінній призов на строкову військову службу. Про це повідомив заступник начальника відділу комплектування та призову обласного військкомату Юрій Дмитрів. За його словами, цьогоріч до війська з області планують призвати 500 хлопців віком від 18 до 27 років. Вони мають пройти призовну та медичну комісії. Найбільше це 50% ми відправляємо, це є Збройні сили України і далі це Національна гвардія України близько 35% і там незначна кількість – це прикордонники і
Державна спеціальна служба транспорту. Після початку призову, тобто от він розпочався офіційно сьогодні, засідання призовних комісій, 10-денний термін, якщо до призовника не надійшла повістка по будь-якій причині, тобто що він, можливо, не проживає за адресою, яку він повідомив, що він там проживає, він зобов'язаний от до 10 жовтня самостійно, без повістки, прибути в військовий комісаріат для з'ясування свого статусу. За словами Юрія Дмитрієва, відтермінування від призову надається у зв'язку зі станом здоров'я на один рік, також для здобуття освіти та у зв'язку з професійною діяльністю. Крім того, відтермінування може бути надане тим, у кого є діти до 3 років. Триватиме осінній призов до війська в Україні 3 місяці до 31 грудня, каже Юрій Дмитрієв. У Тернополі служать більше 300 строковиків. Близько 100 призвали цього року, повідомив виконувач обов'язків пресофіцера Тернопільської артбригади Дмитро Мельничук. Як військові проходять строкову службу – дивіться. Тернополянин Павло Лисак служить 2 місяці до армії, займався пауерліфтингом і працював сушистом. Під час служби не припинив заняття спортом. Каже, в майбутньому планує підписати контракт на військову службу. Після строкової служби я планую підписати контракт, і по закінченню контракту я планую піти в поліцію. У мене батько працював в поліції, а на даний момент працюю адвокатом, і я би хотів піти по його стопам. Мені подобається захищати людей. Це одна з казарм військової частини. Тут проживають строковики підрозділів забезпечення. Це військові, які відповідають за зв'язок, матеріальне забезпечення та ремонтують військову техніку. Городи на вийді! Товарищ старший солдат, під час несення служби добового нарядження, надзвичайний підійний трапор. Черговий роти, старший солдат Монастирський. Вірю. 21-річний Костянтин Миколенко із Черкащини. Він тиждень тому прибув з навчального центру. До мене! Солдат Миколенко за вашим наказом прибув. Поправте своє ліжко. Слухаюсь. Щоб не було вмятини. 6.00 підйом, о 6.10 ранкова зарядка, після чого ми йдемо на ранковий туалет та ранковий огляд. До моїх обов'язків входить несення служби в нарядах на контрольно-пропускному пункті. Організація зв'язку в частині. У кімнаті для чищення зброї 19-річний Владислав Барабаш із Донеччини тренується складати автомат. До військової служби працював помічником машиніста на залізниці. Хлопець розповідає, як його призвали. Прийшла повістка в 2007 році, 22.07, мені додому. Ще тиждень перебив і тоді вже на воєнкомат поїхав. Проходили обласну медкомісію, на Старичі відправляли. Да, по Старичі сюди. Кожен повинен пройти це через армію. Тут багато можна чого навчитися. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тернопільська окрема артилерійська бригада створена у вересні 2014 року в місті Яворів. Спочатку 15-го вона дислокується в Тернополі на базі 11-ї окремої артилерійської бригади, яку розформували у 2013 році, повідомив Дмитро Мельничук. Електричні кабелі загорілися на даху 28-го будинку на вулиці Руській в Тернополі. Про це повідомив мешканець цього будинку художник Рустам Давлетов. За його словами, це сталося близько 8-ї ранку. Почув якісь шуми на криші, на чердаку, бо я з цієї квартири з третьої виліз на дах і побачив, що іскриться і горить проводка. Вже прям балки в 2 місцях чи в 3 місцях горіли балки. То поки тушив, дзвонив пожежну і викликав пожежу. Старий дах, і тут все протікає, вода тече прямо на проводку, все капає. Передбачення якесь. Я вчора написав заяву в ЖЕК про аварійний стан даху. І завізував, що вони прийняли, а сьогодні маємо таку пригоду. Також чоловік показав місця загоряння. Догоріло. Одне місце, там далі, туди іскри йшли на вулицю. В цьому місці догоріло вже. Я це все тушив. От з цього боку балка вже горіла, то я тушив і тряпками, і дмухав. Знаю, що електрику водою не можна заливати. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, погасили вогонь о 8.30. Головний інженер житлово-комунального господарства, яке обслуговує цей будинок, Микола Васьковський каже, мережі загорілися через перевантаження. Там вже замінили 20 метрів дроту.
Це не замокання ніяке, просто дріт, перевантаження пішло. Ну, ви знаєте, що це ще ті дроти з років 50-х в там тому будинку. Ну, вони прийшли, вже нагрузка кожним будинком, у людей в квартирах більше побутових приладів, нагрузка йде більше, і вони не витримали. І перегорів. Ми вже на даний час вже все зроблено, РЕС поїхав включати з підстанції, відновлена вся робота електропостачання до цього будинку. 5 жителів Тернопільщини з підтвердженим коронавірусом померли через ускладнення. Це дані за добу та найбільша кількість смертей з початку цього тижня, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, наймолодша з померлих – жителька Чортківського району, їй було 32 роки. Ще два летальних випадки зареєстрували в Гусятинському районі – 84-річний і 70-річний чоловіки. Також померли 78-річна тернополянка та 90-річний житель Зборівського району, каже Володимир Паничев. За його словами, у всіх цих людей були супутні онкологічні або серцево-судинні захворювання. Зокрема, у 32-річної жінки, окрім коронавірусу, була вроджена вада серця. Володимир Паничев каже, спочатку спостереження – це четверта смерть серед людей віком до 40 років. Чи небезпечна хвороба COVID для людей молодшого віку? Так, вона небезпечна тим, що вона може викликати так званий цитокіновий шок або цитокіновий шторм. Це занадто сильна відповідь організму, молодого організму на цю інфекцію, і відбувається великий викид цитокинів, що призводить на загал до пошкодження органів та тканин організму. Кількість померлих зростає, на загал на сьогодні їх зареєстровано 170. Ми давно попереджали про ситуацію, чим більше буде хворих, тим більше, на жаль, буде померлих. За словами Володимира Паничева, загалом найбільше летальних випадків зареєстрували серед людей віком від 70 до 80 років. З початку спостереження, каже епідеміолог, в області померли 53 людини такого віку. На сьогодні Тернопільщина на четвертому місці в Україні за кількістю нових випадків інфікування коронавірусом. За добу в області хворобу підтвердили 254 людей. Це на 43 таких випадки більше, ніж учора, каже епідеміолог. За його словами, інфікування підтвердили в 15 районах області. Зараз на карті ви бачите, в яких саме. Найбільше людей, каже Володимир Паничев, захворіли в Тернополі, 102, найменше в Лановецькому районі – одна людина. Жодного випадку інфікування не зареєстрували в Бучацькому та Борщівському районах. Видужали в області 325 людей, це дані за добу, і на 138 випадків менше, ніж учора. Загалом, спочатку спостереження в області на коронавірус захворіли 13 762 людини. З них 8 215 видужали. Померли 170 жителів області, каже Володимир Паничев. В Україні за минулу добу захворіли найбільше людей з початку пандемії – 4096. До лікарень госпіталізували понад 700 осіб. 64 людини, в яких був коронавірус, померли від ускладнень. За минулу добу також підтвердили одужання понад 2000 людей, розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. 9 музичних гуртів 5 годин виступали сьогодні неподалік Бучацької ратуші. Це волонтерський проєкт до Міжнародного дня музики, розповів співорганізатор Михайло Дячик. За його словами, учасники місцеві. Вони грали на музичних інструментах, співали та танцювали. Як це було? Дивіться. Концерту, розповів співорганізатор Віктор Гребеньовський, збирали кошти для медиків, які лікують хворих на коронавірус. Їх ще не підрахували, суму повідомлять завтра. Міжнародний день музики заснували за ініціативою Міжнародної музичної ради при ЮНЕСКО в 1973 році.
Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.